Магічна Бакота, таємничий Меджибіш та величний Кам'янець. Україна, зокрема і Хмельниччина, багата туристичними принадами. Непростий 2020-й змусив українців подорожувати Україною. І якщо цьогорічний сезон вже практично на фініші, то саме час подумати про розвиток туризму у наступному році. В Україні безліч цікавих місць, особливо в невеличких якихось громадах, селах, але на місцях, по суті, немає людей, які фахово могли б організувати якусь екскурсію. Кожна громада унікальна і багата туристично, тож обов'язково повинна мати гіда. Стати екскурсоводом можна безкоштовно. Незабаром у Хмельницькому пройде онлайн-тренінг «Як стати гідом у громаді». Учасників нашого тренінгу ми навчимо, як сформувати цікавий туристичний продукт, тобто власну екскурсію, як її якісно сформувати, як в нецікавому знайти цікаве, як сформувати персональний бренд себе як гіда. Захід планують дводенним, стартує він 8 жовтня, потім буде тиждень домашнього завдання і другий день 15 жовтня. За цей час усі охочі абсолютно безкоштовно можуть опанувати ази туристичної справи. Ми сподіваємося, що в громадах, в містах, містечках побільшає кількість ентузіастів, не фахових екскурсоводів, які там мають свої туристичні агенції, а саме таких ентузіастів, які тим не менше зможуть представити якісну екскурсію. Подати заявку на участь можна до 7 жовтня включно. На сьогодні охочих стати гідами вже понад 30. В онлайн-режимі, бо тренінг планують у двох форматах. Кількість учасників не обмежена, а ось в офлайні пройде відбір. Закритий формат – це буде 10 учасників, це кількість обмежена карантинними вимогами. І відкритий онлайн-режим, куди запрошуються, в принципі, всі бажаючі з усієї України. Тож поки не пізно, можна подавати заявки та опановувати ази туристичної справи. Онлайн-тренінг безкоштовний, усі витрати покриває місто. Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.